Одне з комунальних підприємств Маріуполя «Тут обід» починається об 11-й, бо працівники приходять на роботу, коли більшість містян ще сплять. Пан Дмитро саме дістав гречку з м'ясом, каже, зазвичай їсть домашнє. Коли борщ, коли котлети, коли м'ясне, там салатики. Прихожу тут на кухню, розгріваю. Буває, прошу водителі щось привозять. Як звичайно, стандартний набір – бутерброди, чай, кофе. Якщо ж у комунальників на обід 48 хвилин, то у телевізійників регламентованого часу на це немає. Мій колега Максим Чумак встигає поїсти за 10 хвилин, бо перерви між зйомками невеликі. Та запевняє, іноді взагалі нічого не бере з собою. Якщо вже не взяв щось, то я просто біжу у сусідній магазин, найближчий, за якоюсь булочкою. Просто-напросто забуваю. А іноді буває так, що взяв і все одно забув поїсти. І так і залишилося на наступний день в холодильнику, так вона чекає своєї черги. Школярка Дар'я зізнається, теж часто їсть сухом'ятку. Сьогодні на обід булочка з малиною. Стверджує, їй це не нашкодить. Я займаюся танцювальною групою. Шаурму я не часто, неізвісно, що там іноді кладуть. Медики наголошують, обідати головне не на ходу. На прийом їжі варто витрачати щонайменше 15 хвилин. І порції повинні бути невеликими. Жінкам 250-300 грам треба з'їдати. Мужчинам 300-350 грам. Це ідеально. Стараться їсти треба в одні ті ж часи. З тим, щоб чоловік не голодав і не переїдав. І то, і друге, ви знаєте, плохо. Во второй половині дня вже має бути менш калорійна їда. Та лікарі кажуть, на обід можна з'їсти і шаурму. Головне – знати міру та смакувати такими стравами зрідка. Валерія Семічихіна, Артем Карабецький, Євген Бачив, телеканал «Донбас».